Друзі, до вашої уваги зараз, прямо зараз, СБК Львів та Мобі – це гра за вихід у півфінал жіночої категорії. Львів та Бровари зараз на майданчику Франківську. Нагадаю, що це четвертий тур Суперліги 3-3. І це пара, в якій є явний фаворит, так? Це Львів. Так, безумовно. Мобі, Бровари взагалі грають весь турнір у трьох, і вже геройським вчинком можна вважати їхній вихід у плей-офф. І ми, звичайно, ж вітаємо дівчат з цим досягненням. Вони у груповій стадії обіграли Каліпсо, тим самим організувавши собі вихід до наступної стадії змагань. Так, переможець цієї пари в півфіналі зіграє із Франківськом. І в нас... Красникова відкриває рахунок набраних очок Львова в цьому матчі і одразу виводить свою команду вперед. 2-1 попереду Львів. Ну і що ж стосується Мобі, то у них основний акцент в атаці робиться на Євгенію Сівакову, яка робить майже все. Філевич зараз м'ячем на Краснікову знову. Прилітає далі Вітолій. Майже з тієї ж самої точки влучає Ольга Краснікова. Філевич видряпає м'яча. Пограбування зараз відбулося під кошиком. І знову з м'ячем Краснікова Марія Дубас. Середній кидок. І це фол. Фол на Марії, вона пробиватиме два штрафні. Один штрафний. Знову в мене це погана звичка коментатора баскетболу 5 на 5. Ти знаєш, я вже себе привчив трохи. Вже кажу не триочковий, а двоочковий. Не два бали, а один бал. Тому все добре. Просто ти наразі набагато менше часу приділяєш баскетболу 5 на 5, я так розумію. Так, можливо, це дається в знаки. А в мене нещодавно був марафон із 4 ігор за 3 дні, тому я все ще трошечки частинка мене живе ще в баскетболі 5 на 5. Така вона коментаторська доля. Сівакова зараз в атаці. Невлучний кидок від неї. Філевич забирає підбирання. Дубас просить за слін, отримує його і заграти великого гра. І чи встигає? Встигає Філевич і затикає сирену своїм дальнім китком. Дубровська. І м'яч. Ні, все ж таки не падає. Все ж таки не провалюється у кошик Львова. Ковтун забирає підбирання і Філевич одна однісінька під кошиком. Їй нічого не лишалося, як зробити просто фейк-мув та відправити м'яч до сітки. Вона перехоплює передачу, але зараз львів'янки не розібралися, хто ж саме буде завершувати атаку, тому поки що без балу. Марія Ковтун зараз використовує свій зріст у боротьбі за підбирання. І перший ігровий бал для неї у цьому матчі. Продовжується ривок Львова, вже 8-0. Левіч і дальнє влучання, 10-1. Знову помилка. Власне кажучи, такий хід матчу, я думаю, читався ще перед його початком, так? Ну, якось зовсім легко, ти знаєш, дається львів'янкам ця гра. Зовсім немає протидії від представниць броварів. Так, вони вже вважають, що вони виконали не лише завдання мінімум на сьогодні, так, а мабуть, що і завдання максимум. Добре, ну от плей-офф вийшли і добре. 12-1. Фол, так. Каже, що не було цього фола Марії Ковтун, але ж ми бачили. Стільки пару очей не обманеш.
основному голом заробляють команди. І навіть із лінії штрафного китка броварчанкам не вдається набрати очки. Зовсім не клеїться. Ой. Хороший епізод за участю львівських баскетболісток, але підводить реалізація. Красніков отримує нагоду на черговий дальній. Не рахувати. Раніше була сирена про те, що закінчився час на атаку. Третю спробу з трьох вона влучає, але цього разу не зараховано. На стаймаут бере Мобі, судячи з усього. Ну, я навіть не знаю, що їм потрібно робити. Ну, от, про що? Я думаю, що це лише така якась можливість перепочити трошечки, привести до ладу свій пульс і, власне кажучи, після цього вийти і просто дограти цю гру. Так, зараз за Мобі питання престижу лише стоїть, тому що лише один бал в активі проти 12 у суперниць. Зовсім якась непристойна різниця в рахунку і зовсім легко дається грати Львову, якби не розслабилися перед півфіналом львів'янки. Зараз Дубровська результативно атакує. Класно в ногах розібралася вона зі своєю опоненткою. Пілевич, передача на Крашнікову. Хороша. Передача далі пішла на Ковтун і м'яч у кошику. 2-13. Пас за спиною. Дай дівчата награються один одному. Ні фолу, ні голу. Від Ірини Дубровської, Ковтун і Марія випускає м'яча за лицеву лінію. Це втрата і володіння для Мобі. 13-2. 3 хвилини 13 секунд до завершення матчу. Невдала передача, але володіння лишається у Мобі. Сівакова сама собі організувала і підбирання в нападі, і заліковий бал після цього. Фол, виписують Кристині Фюрєвіч. Чистий захист, підняті руки. Спрацювали у Марії Ковтун, яка виконує спробу здалеку, і вона влучає її. Мені здалося, що м'яч взагалі не долетить до кошика, але він якимсь чином все ж таки переліз через передню дужку і впав у кошик. Краснікова цього разу з проходу. And one. У цій грі Краснікова набирає лише очки лише по два. Так, зараз спочатку треба нагода реалізувати. Штрафний. Марія Дубас повертається до гри. Броварчанки грають без замін. Нагадаю, що лише втрьох вони приїхали на цей етап. Не забуває Краснікова. Штрафний. Влучно. Дальній влучний від Мобі. 5 на 16. Катерина Коваленко стала автором цього влучання. Філевич не забуває. Сівакова. Заграє Дубровську. Дубровська під кошик і забиває. Те, про що ми казали, трошечки розслабилися львів'янки, так? Вже нема тієї щільності у захисті, але от Кристина Філєвіч з-під кошка. Сівакова, стебек та здалеку від скла. М'яч міг залетіти до кошика, але він цього не зробив. Знову з м'ячем Дубровська, розворот, кидок. Зовсім нелучна атака вдається. Ковтун виходить замість Філєвіч. Марія Дубас. Із середньої влучно. Цікавий кидочок такий в неї виходить. Нема кому віддати і 3 секунди. Ольга Красникова. Смілива вона у цій грі в прийнятих рішеннях.
Не помітила, що мобі помиляються, даруючи м'яч суперницям. Дві втрати поспіль для Дарини Дубровської. Спочатку 3 секунди, а потім вона залишилася в ауті і отримала там передачу. Дуба заграє Ковтун, і Ковтун там без супротиву майже із-під кошика набирає це очко. 6 на 19. Дубровська відповідає своїм влучанням. Красникова, знову Ковтун заграється, але Ковтун зносить м'яча на периметр, де Марія Дубас, дальній кидок невлучно. Остання хвилина нашого матчу розпочалася. Ще одна дальня спроба від Мобі невлучно, але підбирання в нападі все ж таки одне очко. Ковтун, чергова спроба її здалеку. Красникова і все ж таки м'яч у кошику. Ох, Євгенія Сівакова. Знову Красникова поливає. Псує собі трішечки відсоток реалізації дальніх. Ольга Красникова. Ну, а Дубровська продовжує набирати бали у проходах. Знову Красникова з-за дуги. Невлучно. Коваленко влучає. Другий дальній влучає Катерина Коваленко. І спливає час гри. З рахунком 11-20 перемагає СБК Львів.